вона не поїхала сильно, але приїхала її подружка. Подружка її поїхала. Я мене розумію, що мама сфоткався. Dlatego ta laska taka. Ні, в п'ятницю це було таке.
Ось тата у нас. Погано, ми всі тебе чекаємо, стоїмо. А ви, мала не пішла, концерт Може, нам треба було просто тебе не чекати? Якщо йдемо, то йдемо все разом, ви мене хочете.
Це